Якою повинна бути військова допомога Україні? Краще витрачати гроші на зброю чи, наприклад, на навчання у Конгресі США? Профільні комітети сьогодні обговорюють новий законопроект, автор якого Данкен Гантер вважає, що наголос треба робити на зброї і, можливо, зекономити на навчанні? Напередодні він зустрівся з українською делегацією з міністерства оборони та адміністрації президента, а також розмовляв з моєю колегою Тетяною Ворожко. Республіканець Данкін Гантер представляє в Конгресі США Каліфорнію. Законодавець тричі воював в Іраку та Афганістані у складі американської морської піхоти. А у жовтні побував в Україні на передові поблизу Слов'янську. Те, що він побачив там, каже Гантер, йому не доводилося бачити ніколи. Мій військовий досвід завжди був на близькому сході, де ми мали справу із саморобними вибуховими пристроями, невеликими засідками, але не з повноцінною війною, де виступають танкові групи, ведеться масо. Ований артилерійський обстріл. Я ніколи не бачив, щоб підривали мости, як це роблять росіяни, коли залишають територію. Це все нове для мене. Ми всі читали про війну, але люди мого покоління, які служили у війську, не знають, як воювати в таких умовах. Ми не так воюємо. У нас зовсім інший ворог. Це всього навсього радикальні ісламісти. Гантер вражений високим моральним духом та справжністю українських військових. Їм потрібна зброя, а не навчання, каже він. Саме цього він намагається досягти власним законопроектом. Це більше грошей, менше навчання, більше спорядження. Українцям навчання не потрібні. Вони самі можуть себе тренувати. Вони високомотивовані, здатні вести військові дії. Їм потрібне спорядження, і це саме те, що ми маємо їм дати. Зробити це треба якомога швидше, поки Путін зайнятий Сирією, каже Гантер. Конгресмен наполягає, що зближення заходу з Росією через спільну боротьбу з ділом не вплине на підтримку України. Єдині поступки, на які Вашингтон готовий іти, так це дати військовим Путіна можливість постріляти по бойовиках ісламської держави. переконує він. Ми не партнери в Сирії, ми лише вбиваємо тих самих людей. Україна і Грузія це окремо від того, що відбувається в Сирії. Президент має розділяти ці питання, і Конгрес їх розділяє. Зрештою, каже Гантер, не матиме значення, чи піде Обама на поступки Путіну в питанні України? А не можуть примусити Україну робити те, що вони хочуть. Україна має робити усе, що необхідно, щоб захистити свій суверенітет, свої кордони і свій народ. І саме тому ми хочемо дати їм зброю, яка їм необхідна. Тоді вже це не буде питання, на яке Обама взагалі зможе впливати. Гандер не вірить, що Росія може піти з Донбасу добровільно. Вони самі не підуть. Це буде тривати, поки їх не переможуть, або ж коли це для них стане занадто дорого. Ну або якщо міжнародне співтовариство нарешті щось зробить дієве, запровадить нові санкції, повну заборону на експорт газу та нафти в Європу. Заступник голови адміністрації президента України Андрій Таранов обходить кабінети конгресменів, надаючи їм найактуальнішу інформацію по ситуації на сході України. Говорить, що розмови з Гантером його надихнула. Зустріч надихнула, чому тому, що дуже поважна людина Донкан Хантер відвідав зону антитерористичної операції. Він був біля лінії розмежування, і він може найкраще розповісти стосовно того, що відбувається. Але головне, що воєнвініс виніс звідси, що український солдат готовий воювати за незалежність України. Тетяно Ворожко Тетяна Харченко. Голос Америки.